Переможцями п'ятого сезону Дніпровської ліги сміху стала команда з Києва «Олег Вояж». До цього гравчині йшли 6 років, із них 2 роки саме на Дніпровці. А от їхньому зірковому тренеру Марку Куцевалову, він же прозорий гонщик, бути тренером-чемпіоном не в новину. Це його третя перемога як наставника. Дівчата, окрім титула, отримали головну грошову винагороду – 25 тисяч гривень. Команди, які посіли четверте, третє і друге місце, а це «Плот воображення Анатолія» з Києва, «Дніпряни» Квентін Тарантіно та «Сім Я» з Чернігова, також не поїхали з порожніми руками. Вони отримали 3, 7 та 15 тисяч гривень відповідно. Ой, Боже, во-первых, мы не верим вообще, да, еще до сих пор. Понимаем. Мы не понимаем, но мы шли очень долго, 6 с чем-то лет уже, и тут уже в Днепр мы приезжаем уже второй год. Очень классно, мы очень-очень сильно этого хотели, мы наконец этого добились. Ура! А, я, короче, выиграл Днепровку второй раз уже. Первый раз 2 года назад с другой командой, а сейчас вот с девочками. Потому что Днепровка – это самая классная лига. Все, кто там смотрит, все сюда езжайте. Только здесь весело, круто, искренне, честно. И Гендін, он будет. Всегда будет. Гендін навсегда. Наступний 6-й сезон Дніпровської ліги сміху буде кардинально відрізнятися від 5 попередніх. Змін зазнає не тільки склад зіркових тренерів, у Дніпровці будуть також нові редактори та ведучі. Кандидатуру останнього поки тримають у секреті, а от редактори вже відомі. Ними стануть Марк Куцевалов з команди «Прозорий гонщик» та Василь Байдак з Інародного театру абсурду «Воробушек». Євген Гендін, вже екс-редактор ліги, каже, що це виключно його рішення. Тому що я відчуваю, во-первых, що лігі потрібно свіже дихання, потрібно свіже переформатування, лігі потрібно повністю віддавати душу, а моя душа уже між дуже серйозними проєктами. Цей міст треба кормити і джазом, і безвізом, і прочим. Тобто це требує дійсно дуже серйозних временних і душевних вложений. Вот. Но Олегу бросать нельзя без этих душевных вложений. Я не поверил, потому что я никак не мог представить, никогда себя не сопоставлял с редакторством. Обычно назначают вот таких уже матерых, таких серьезных людей на эту должность, а тут вот таких вот два прикольных чувака. И, надеюсь, что это даст свои плоды. Мы решили, что, наверное, не стоит упускать этот шанс, потому что это возможность сделать не так, как у других лиг, и попытаться изменить, потому что не совсем нравится, по какому пути идет телевизионная лига смеха, и, возможно, нам удастся повернуть вот этот небольшой кораблик в сторону, и потом и завести за собой этот большой телевизионный кораблик туда, куда надо.